Політика України на міжнародній арені, нові гучні скандали навколо е-декларувань та конкурс на голову Нацполіції. Що чекає нас на початку нового року та наскільки існуюча влада контролює ситуацію в країні? Сьогодні про це поговоримо з журналістом Іриною Теран. Мене звати Оксана Щерба. Ви дивитеся програму «Що происходить?». Добрий вечір. Пані Ірино, вітаю вас, рада бачити. Нагадаю, що топ-тема за останні тижні – це інавгурація Дональда Трампа. І думок стосовно цього дуже багато. У нас є невелике соцопитування з приводу того, як взагалі люди ставляться до новообраного президента Сполучених Штатів Америки. Давайте подивимося. Очень. Чим нравится? Ну, своєю харизмою, отношеннями, думок к Росії, все остальним. Лучше, чем Обама, 100%. Не могу оценить его прям по достоинству, но он очень харизматичный, это бесспорно. И, возможно, отношения с Россией улучшатся благодаря ему. Но он не девка, чтобы нравиться. Пусть работает. Если он сделает своему народу хорошо, чтобы другим не было плохо, то и славно. Ну, вообще, он избранный народом. Не какой-то там элитой верхушки, а просто народом. Я думаю, что народу дал обещание и выполнит. Мне совершенно безразлично, кто будет президент американский. Я что, как-то могу повлиять на это или еще что-нибудь там? Ну, что я могу? Ну, такой президент, сякой президент. Да. Чем нравится? Креативный, молодой, оптимистичный, прямо смотрящий на вещи, деловой. Правильно делающий акценты. Ну, в принципе, все. Ни старый не нравится, ни новый. Абсолютно. Там как с мозгами, мне кажется, плоховато. Очень много гонору и нет реального представления того, что происходит. Не знаю, я, честно говоря, в сомнениях, что из этого получится. И надолго ли он сидит на этом кресле. По сравнению с Бараком Обама, лично я думаю, что с новым президентом у нас будет связано какое-то развитие, движение вперед. Даже, можно сказать, в лучшую сторону. Все-таки про Обаму мы знаем практически все. И новый человек, он всегда интереснее, лучше, непредсказуемый. Поэтому здесь есть элемент творчества. Это по-любому хорошо. Я хочу сказать, что когда компромата, связанная с его половой активностью, меня это радует. Меня просто это радует. Это просто очень даже здорово. Вот. И пусть он себе продолжает в таком же духе, и некоторые наши политики тоже берут пример с этого. Это говорит о том, что самец сильный, здоровый, поэтому и общество будет здоровое. Пані Ірино, як ви можете оцінити ось такі результати? Хочу нагадати, що взагалі за останні два тижні навколо персони Трампа значно більше скандалів гучних, ніж навколо персони попереднього президента США. Ви знаєте, на відміну від попереднього президента, Дональд Трамп, він яскравий. Якщо Обама був такий президент абсолютно правильний, абсолютно лояльний, демократичний, політкоректний. І ви знаєте, мені здається, що Америка вже, і не тільки Америка, весь світ вже цього дуже сильно наївся, даруйте за таке визначення, і надоїла вже ця політкоректність, надоїла вже ця дипломатичність, захотілося якогось перчика. І саме цим перчиком якихось вражень, якихось обговорень, щоб мати тему для обговорення. І тому Трампа в більшості сприйняли з цікавістю і на ура. Не скажу, це ура позитивне чи негативне, але на ура. Україна не виняток. Бачите, як жваво українці цікавляться виборами президента США. Цікаво, чи американці пересічні цікавляться так виборами президента в Україні, які не мають коріння, наприклад, українського. Ну, багато українців вже ж розуміють, що яким буде президент США, яка буде його політика, це трошечки, та не трошечки, а добре відобразиться на тому, що буде відбуватися в Україні. Бо не дивно, багато наших політичних сил, і не тільки в плані політики, в плані економіки, дуже багато чого залежить від траншів, скажімо, від позиції Америки, від її підтримки і так далі. Все-таки це один з основних гравців. Ну, сьогодні багато експертів переконані, що нових сюрпризів все ж таки не варто очікувати від США, і політика все ж таки по відношенню до України залишиться незмінною, як думаєте? Знаєте, Обама ж продовжив санкції проти Росії на рік.
скажімо так. І я думаю, що саме цей рік Трамп буде вживатися в свою роль і нічого міняти не буде. Тому що, ну ви ж розумієте, що Трамп – це, звичайно, яскрава особистість, але ясно, що за ним стоїть команда людей, які, власне, нашпигують його цими саме ідеями, думками і лінією поведінки. І я думаю, що там сидить така величезна, мудра команда, яка при всій такій зовнішній непередбачуваності Трампа не дасть йому зробити неправильний крок вліво, неправильний крок вправо. Тому я теж думаю, що принаймні перший рік особливих якихось скачків у відношенні до України не варто чекати від Америки. Я нагадаю про скандал, який не так давно трапився в засобах масової інформації щодо виступу відомої американської акторки Мерил Стріп, яка, до речі, отримала винагороду, так, заслуги в кінематографі, і під час свого виступу вона доволі гостро скритикувала персону Трампа. Після цього її підтримали, до речі, чимало зірок Голлівуду, і вони збираються навіть вийти на мітинг. Як ви думаєте, що це може за собою потягнути? Можливо, дійсно якісь будуть хвилі заворушень, мітинги дійсно проти президента США новообраного? Ну, ви знаєте, після того, як він пережив скандали, коли ряд жінок звинуватили його в сексуальних домаганнях, пам'ятаєте, було таке ще до балотування президенту. Думаю, йому вже нічого не страшно. І я думаю, що це тільки надасть йому популярності. Люди почнуть говорити, вони матимуть що обговорювати. Американцям стане жити веселіше. Це своєрідна піар-кампанія. Я думаю, що це піар-кампанія. Я думаю, що ніякого негативного наслідку для особисто для Трампа це не мати. Ну і я нагадаю також, що відносно активних антикорупційних реформ, які, до речі, проводилися так минулого року в нашій країні, і важлива подія. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков вирішив провести конкурс на посаду голови Національної поліції. Заміну Деканоїдзе буде шукати спеціальна комісія. До речі, у своєму фейсбуці міністр написав, що проведення конкурсу на цю посаду не є обов'язковим, але він вирішив організувати його, щоб все ж таки уникнути політичних спекуляцій і інших різноманітних негативних наслідків, в тому числі корупційних механізмів. В цьому пості зазначено, що входить в сферу відповідальності керівника Національної поліції, і він назвав вимоги до кандидатів. Я, до речі, перелічу деякі з них, їх чимало. Вища повна юридична освіта, стаж роботи в галузі права не менше як 7 років, досвід роботи на керівних посадах не менше як 5 років. Чесність, бездоганна репутація, мотивація, готовність присвятити себе роботі, сильні управлінські якості і багато ще інших вимог до голови. Як ви думаєте, цих вимог достатньо, чи ви би додали ще якісь? Ви знаєте, вимоги на папері і вимоги в житті – це зовсім інші речі. Мені здається, що така посада, як керівник, вона передбачає не так самому вміти розшукувати і, скажімо, розкривати якісь злочини, як набрати команду під себе, команду фахівців і вдало ними керувати, будувати стратегію. Керівник – це, в першу чергу, стратег, дуже великий стратег. І от я не знаю, чи можна писати вимоги, здатні стратегічно мислити і планувати, але мені здається, що цей пункт був зовсім не зайвим. Ну, я знаю, що читала я цей пост Авакова і що вже є 64 кандидатури на цю посаду. Серед них, звичайно, нині виконуючий обов'язки голови Нацполіції, це Вадим Троян. І я думаю, що у нього є неабиякі шанси все-таки цю посаду отримати в кінечному результаті. Ну, але, як сказав Аваков, буде проводитися конкурс, він буде проводитися в кілька етапів. Спочатку резюме, потім мотивація, чергові співбесіди і так далі, і так далі, і так далі. Вони хочуть вибрати краще з краще. Якщо, звичайно, ну, з другого боку, які критерії, а от крім тих, що ви перелічили, можливо, потрібні якісь особисті вже досягнення в плані керування такими організаціями, які от займаються такою специфічною діяльністю, то тоді на цю посаду дуже непогано підійдуть і голови поліції різних областей. А ви конкретно от бачите якусь персону на цій посаді? Можете назвати імена? Ви знаєте, от імен я знаю багато. Майже всі 64 вони не є такі невідомі. Це голови Нацполіції різних областей. Так? Але я не бачила їх в реальній роботі. Я не можу сказати, що стоїть за ними. Тим, кого би я хотіла бачити головою Нацполіції, це дуже таке питання слизьке, не знаю. Ну, я підозрюю, хто може бути реальні шанси є, звичайно, в Трояну. Радикальна партія Україна висунула свого кандидата Ігоря Мосійчука, про це написав Олег Ляшко на своїй сторінці у Фейсбук, цитую. Рішенням фракції радикальної партії делегували на конкурс на керівника Національної поліції України Ігоря Мосійчука. Свою компетентність у галузі він довів із словом і активно, продуктивно працюючи
заступником голови комітету Верховної Ради з питань законодавчого забезпечення та правоохоронної діяльності. Як вам такий кандидат? Ви усміхнулися. Так, да, я усміхнулася в тому плані, що при всій повазі до Ігоря Мосійчука, який от пережив такі всякі різні трагедії, його арештовували, випускали, ви це все знаєте. От, ну, теорія сильно відрізняється від практики. Робота в комітеті Верховної Ради – це робота теоретика, законотворця, а робота голови Нацполіції – це робота практика, який буде реально носом рити цю землю і групувати структуру, проводити навчання. Для того, щоб вчити інших, треба мати самому який-небудь все-таки досвід цієї роботи, хоча б сискної, як це російською мовою. А, ну, а теоретик, ну, знання законів – це добре, вдосконалення законів – це добре, але як воно реально допоможе знайти конкретного злочинця, який там вкрав у когось кошельок, чи там в кращому випадку, чи вгнав в когось авто. Ну, не знаю. Ну, радикальна партія в своєму репертуарі, я думаю, що їм ця посада, звичайно, була б дуже потрібна в плані піара, тому що на Нацполіції зараз не піариться тільки лінивий. Всі причетні і непричетні до того піаряться на Нацполіції. Ну, але маємо то, що маємо. Поліція себе зарекомендувала, ну, так собі скажемо, за цей рік роботи, як структура, як над якою ще працювати. Нагадаю, що ми підбиваємо сьогодні підсумки 16-го року і говоримо про те, чого очікувати у цьому 17-му році. Ми повернемося в цю студію вже за декілька секунд. Не перемикайтеся. Пані Ірина Деканоїдзе обіймала пост голови Нацполіції майже рік. 14 листопада 16 року вона, ну, стало відомо про її відставку. Коли Деканоїдзе йшла, вона заявила наступне, цитую: «У рамках своїх повноважень я зробила все, що в моїх силах, щоб всі ці принципи, які я дотримувалася. Я, як і обіцяла, протягом року створила фундамент для розвитку нової національної поліції. Я залишалася вірною вам і вашим інтересам до останньої хвилини моєї роботи. Але, на жаль, мої повноваження і волі були недостатніми для різких змін. Моя функція виконана». Як ви думаєте, чи все можливе Деканоїдзе зробила для реформування поліції? Чи все ж таки вона щось недоопрацювала, не впоралася, можливо, із системою чи з великою територією? Що, ну, думаєте? Я думаю, проблема в тому, що в неї також у голові ідеальна структурка поліції, які вона бачила, які вона апробувала, можливо, навіть в Грузії, і бачила взагалі на європейському рівні, вона не вклалася в ментальність українську. Все-таки в нас, я не знаю, генетично оце пострадянська міліція, вона не поліція, а саме міліція, живе навіть чомусь в молодих людях. І воно відображається на системі. Зламати треба систему. Пробували зламати систему. Набрали абсолютно нових людей. Але бачите, нові люди в старій системі все одно перетворюються з поліції в міліцію. І основне, з чим вона стикнулася, з тим, що кадри були сильно непідготовлені. Тому на її, так би мовити, головування випали найбільш тяжкі оці випробування з розстрілами поліцейських, з вбивствами. І замітьте, де результати розслідування? Вони якось канули в літо. Давайте згадаємо про нашого колегу, про Павла Шеремету. Я бачила, до речі, як Деканоїдзе працює на місці події. Я там була і бачила, як вона приїжджала, як вона працювала, як вона слідкувала за всіма слідчими, криміналістами, експертами. Працювала професійно, не можу нічого сказати, видно було. Але тоді вона заявила, що розкриття справи Павла Шеремета – це справа честі. І ви вже зауважували, що сьогодні кандидатів є чимало, так? Угу. Але чи можливий варіант розвитку такий, скажімо, договорняки, кумівство, як це в нас, звичайно, заведено практично в всіх сферах? У нас можливо все. В нашій державі можливо все, тому я, що... Я ставлю питання, наскільки можлива прозорість і об'єктивність під час проведення ось конкурсу на голову Нацполіції України? Дивлячись, що висвітлювати і що подавати на поверхню. Адже погодьтесь, що може бути, можна подати частину правди, частину видати на гора реальних даних про людей, а якісь там підводні камені в плані договорника акуратно закрити. І буде така, знаєте, ілюзія прозорості, правдивості, от ми ж про них подали. Можливо, навіть кандидатів дуже сильно покритикують і покритикує Аваков. Але ж ви розумієте, що якщо поліція, голова Нацполіції буде інших політичних поглядів, ніж, скажімо, весь уряд і керівництво держави, це ненормально в державі. Тому що почнуться різні протиріччя, і у випадку чогось
як, скажімо, ну, раптом якоїсь чергової революції, то невідомо, чи зможе ця влада керувати цією поліцією. І куди звернеться поліція, якщо ви очолюєте, наприклад, представник іншої політичної сили. От. Тому я думаю, що буду старатися, щоб головою у нас поліції була людина, якщо не від блоку правлячої партії, то хоча б лояльна до них. Людина, яка би йшла на прямий контакт. Я не кажу, що це буде людина підставна і керована. Ні. І це нормально, коли поліція в одній зв'язці з керівництвом держави. Так і, в принципі, повинно бути. Але це вже не повинно бути такий, знаєте, ручна лялька, яку за ниточки дюргаєш, і що ти скажеш, то вона робить. Треба якась золота середина між тим, щоб ця людина була на діалогу з владою, і між тим, щоб вона все-таки не була вже так, не простелялася рядном баринним. Від Деканоїдзе переходимо до іншої персони. Я не можу не згадати про Савченко. Пригадаємо, як ми сміялися спершу з її висловлювань, з її візиту до Москви, а потім з переговорів з ватажками квазі-республік ДНР і ЛНР. І ось дехто казав з експертів, що у новому році ми вже не почуємо прізвище Савченко. Втім, вона знову з'явилася в засобах масової інформації, заявила про себе. Подивимося. Списки були напрацьовані моєю командою впродовж 9 місяців з тих пір, як я вийшла з полону. Вони не були взяті в офіційної сторони української, в якоїсь офіційної сторони. Це була робота. Навіть навпаки, я знаходила деякі списки деяких людей і надавала всю потрібну інформацію всім відповідним структурам в Україні. В списках, в поясненні, розписано чітко, як проводиться класичний обмін. Коли Сербія воювала з Хорватією, вони знайшли вікно, не дивлячись на те, що війна продовжилась, не дивлячись на те, що їм Росія так само влаштовувала громадянську війну. Вони знайшли вікно, коли вони змогли обміняти всіх на всіх. Це можна реально зробити до кінця зими. Для чого ці списки? В списках показано, що всі ті неузгодження, які постійно були оголошувалися після мінських нашою групою, яка там працює, коли вони пояснювали, що от там є багато неспівпадінь або багато пересічень одних списків інших, я виділила помаранчевим кольором тих людей, які є громадянами Росії, які є російськими військовими, які приходили, виконували завдання вбивати наших людей в Україні. Вони попадають в списки від ДЛНР, жовтим від ЛНР. Ці люди є обмінним матеріалом, рівноцінним нашим політв'язням, які сидять зараз в Росії в окупованому Криму. Всі решта списки – це рівноцінний обмін на наших полонених, які знаходяться в ЛНР і ДЛНР. Пані Аліно, я нагадаю, що раніше Савченко приєднала списки полонених. Дуже багато критики з цього приводу звучало, мовляв, чимало законодавчих порушень при цьому було виявлено. Мовляв, яке право взагалі Савченко мала оприлюднювати ці списки. Ось уже кілька днів тому, буквально там два дні, появилася інформація, що ці дані в списках не є об'єктивними. Навіть Савченко про це зазначила. Що вона їх навіть правила, вона вносила, да, звичайно, вона вносила правки. Сьогодні, до речі, вона на своїй сторінці опублікувала ще уточнені між списки. І багато їх, і читати не перечитати. Ну, в ситуації Савченко, тут треба дивитися не на Савченко, а на політичний проєкт Савченко. Тому що Савченко дуже, якби, можливо, не можна таке порівняння сказати, грамотно порушує закон. Вона дуже грамотно порушує закон з точки зору настроїв і очікувань людей. Так грамотно, щоб простий народ, який не знає законів, не помітив цього. Так, звісно. А люди грамотні, юристи і так далі, будуть шукати якісь там неузгодженості, будуть порушення закону і їх знайдуть обов'язково. Але з погляду простого пересічного українця виглядає так, що Савченко зробила за компетентні органи, які мали це робити, їхню справу. Тобто обміном полонених мала займатися не Савченко. Є спеціальні, як я кажу, обучені люди для цього, які повинні цим займатися. Вони цього не робили. І в їхніх очах проста дівчина, Надя Савченко, вийшовши з народу, не дивлячись ні на що, не побоялась порушити закон, поїхати туди і зробити це діло. Діло дійсно хороше, тому що наших полонених треба вертати звідти. Але справа в тому, хто стоїть за Савченко, хто керує діями. Причому вона говорить дуже грамотні речі з точки зору піару. Вона дуже грамотно робить поступки крок за кроком. Step by step. І таке от відчуття, що це чиясь програма, стратегія добре продумана, і Савченко її просто виконує. Чого взагалі варто очікувати від цього політичного, я вже так скажу, проєкту цього року?
Ну, я не знаю, чи будуть, можливо, якісь там надзвичайні ситуації, ми їх не будемо враховувати. Ну, вона буде набирати сили, вона буде і далі, вона придумає ще щось. Я думаю, що вона таки тих полонених і обміняє. Інша справа, яким чином вона домовилася, через яких людей вона домовилася, які гроші стоять за нею, що фінансують її компанію? Вона має право домовлятися? Наскільки мені відомо, законодавчо ні. Повинен бути створений окремий орган, яким це має цим займатися. Звичайно, але знову ж таки, попробуйте зараз це сказати простому українському народу, що Савченко заборонили обміняти полонених тільки тому, що їм цьому мішає компетентний орган не створений, а цей компетентний орган начхав на все і нічим не займається. Це ж сколихне яку хвилю протесту, тому що в кожній третій сім'ї хтось знаходиться в зоні АТО і десь якісь там знайомі протести полонені. Протести не потрібні точно нікому. Далі ми поговоримо зараз про те, як взагалі українці ставляться до політичної ситуації в Україні вже за декілька секунд. Будьте з нами. Нагадаю, що Український інститут майбутнього 21-28 листопада провів своє друге соцопитування серед жителів нашої країни. Отримані дані перевели в діаграму, яку ми зараз можемо побачити на телеекрані. Прошу режисера вивести на екран. Погіршення за останні півроку політичної ситуації відзначають 53,1% респондентів. До того, що вона залишилася незмінною, схиляються 37,3%. Поліпшення політичної ситуації бачать тільки 6,6% опитаних. Ще є одна діаграма щодо оцінки електронного декларування. Увага на екран, прошу. Як бачимо, 30% шоковані результатами, майже стільки ж переконані, що нам показали лише малу частину того, що є реально, і на третьому місці за голосами відповідь «Я так собі все і уявляв». Ось так виглядає ставлення взагалі українців до політичної ситуації в країні. Ми бачимо, що немає сьогодні довіри ні до влади, ні до інститутів, і найнеприємніше – люди не вірять в можливість змін. Ці дані, невтішні дані, як можна сприймати? Як вирок, чи все ж таки як можливість для тих, хто налаштований рішуче змінювати все погане в нашій країні на краще? Ви знаєте, мене просто вбиває, коли у нас дуже часто міняються люди на посадах, і кожна людина на посаді, коли починають критикувати або показувати такі от опитування, каже, ну почекайте ще трошки, ну дайте мені ще трошки попрацювати, а потім будемо висновки робити. І це вже триває 20 хвостиком років і так без перестанку. Я думаю, що просто, ви знаєте, народ абсолютно правий, і якщо не буде в Україні якоїсь такої глобальної, раптом не народиться політичної сили або лідера, який поведе за собою, то це на рівні розмов і бухтіння в хатах і залишиться. Ну, якщо знайдеться якийсь грамотний лідер політичної партії, де ще з хорошим фінансуванням, то ми можемо очікувати всього чого завгодно. Тому що реально рівень збідніння людей – це річ об'єктивна. Припустимо, з нового року уряд збільшив мінімалку до 3200, так? Але вже на своїх сайтах політологи пишуть, що якщо збільшили так зарплату, то чекайте долара 32 гривні. Тому що ми вже маємо нові тарифи на транспорт, відповідно, нові ціни на продукти. А комуналку цю саму згадайте, це ж просто шок для багатьох людей. Раз, долар опуститься, обіцяють до позначки 27-28, відповідно, за словами економічних експертів, але ціни, звичайно, залишаться на тому самому рівні, і найприкріше те, що ніхто цього сьогодні не контролює і ніяким чином не впливає. І на долар контролювати неможливо, тому що ціни, це об'єктивно. Ціни я маю на увазі в супермаркетах. Звичайно, звичайно. Долар може опуститися, а ціни залишаться ті самі. Ніхто їх зменшувати, звичайно, не буде. Ну, а найбільше зараз турбують, звичайно, ціни на комунальні тарифи, тому що це ненормально, коли сім'я 70% свого сукупного доходу платить за комуналку. Це нонсенс. Такого ніде, ні в іншій країні світу немає. І наскільки довго наш народ зможе це терпіти? Не знаю. Чи буде терпіти, питання? Якщо не з'явиться. Сам народ, він хаотичний. Максимум, що він здатний, це на якісь такі, знаєте, локальні бунти, погромити якусь адміністрацію. Ви думаєте, що там, скажімо, сили волі забракне для того, щоб щось масштабніше не сили волі, а просто структури, яка б об'єднала, Україна великий регіон, структури, яка б об'єднала оцих всіх хаотично налаштованих на якісь зміни революційні людей, щоб вона їх об'єднала в одну купу під однією ідеєю, нема поки що. А ви не думаєте, що люди вже, можливо, навіть і не захочуть долучатися до таких бунтів, тому що не віритимуть. Давайте згадаємо, так, попередні події, попередні такі організовані мітинги, акції, які, на жаль, привели до чого? До розчарування в нашій країні. Ну, залежно від того, на
наскільки будуть очі світитися в цього лідера. Ви знаєте, при всій пафосності і піару Тимошенко, вона коли починала свою кар'єру, за нею чому йшли, ми робили опитування журналістські, відповідь була в багатьох випадках, в неї очі світяться. Не реально очі світилися якимось фанатичним вогнем, ну вони світилися, не будемо казати, чим це закінчилося. Якщо найдеться такий лідер, за ним підуть. Ви знаєте, люди в нас, на жаль, вони думають, що вирішити проблему бунтом, зміною влади і погромом чогось – це набагато простіше, ніж терпіти якісь там розробляти реформи і міняти закони. На жаль, народ на цьому плані ще, при всій повазі до народу, мало освічений. Давайте трішки про е-декларування. Так давно прокуратура України заявила про те, що проведе процедуру перевірки 29 народних депутатів України. Мовляв, що задекларовані статки не відповідають їх реальним доходам. І взагалі очередна от хвиля декларації очікується в квітні 2017 року. Як думаєте, будуть нові шокування? От ці перевірки, які планує Генпрокуратура провести, наскільки вони будуть об'єктивними і нам будуть якісь позитивні результати? Ну, в принципі, зараз вже почалося з 1 січня, і, наскільки я знаю, почалася до літа, до 1 квітня, ніби має тривати друга хвиля е-декларування, яка буде стосуватися людей, органів місцевого самоврядування, керівників і так далі. От, місцевого самоуправління. Ну, подивимося. А щодо вашого запитання, то давайте повернемося до тих е-декларацій, які були опубліковані, як ми на них реагували, що про них говорили. Згадайте, майже у всіх деклараціях було написано, що наші чиновники, можновладці, вони дуже вдало одружені, або дуже вдало у них сім'ї, там, сестри, мами і так далі. Те, що багато. І з точки зору закону, претензій до родичів ми не можемо висувати, вони не займають державні посади. Яким чином буде тривати це розслідування? Ну, покричали. Ну, сказали, що заведуть кримінальні справи. Ну, будуть розслідування. Де результат? Хоч один результат. Розумієте, в нас піднімаються на гора якісь скандали, багатьох людей звинувачують в корупції, пригрожують судом, але коли хвиля інтересу, піар-інтересу до цієї теми спадає, це все відпускають, і ніяких результатів ми не бачимо. Принаймні, я не знаю, щоб когось реально засудили за те, що, от, за те, що опубліковано було в є-декларації. Яких основних прорахунків, як думаєте, допустився уряд під час проведення антикорупційної реформи? Просте. Все дуже просто, все дуже банально. Немає єдиної цілісної команди. Якби була єдина цілісна команда, вона не розпадалась на маленькі сегменти, кожен з яких тягнув одіяло на себе в плані піару і впливу, тоді би була хороша цілісна структура. Тому що механізм часи – це що? Наприклад, механізм годинника – це що? Це зачеплені механізми, малесенькі фігурки одне за одне. Якщо один починає крутитися в іншу сторону, збивається весь механізм. Так само і тут. Тут немає місця для амбіцій. Тут не може бути двох головних, двох-трьох президентів, як нас люблять, знаєте, на два Івана, три пана завжди було. І так і є. Тягнуть одіяло на себе, тому починають навіть виділяти якісь такі речі несуттєві, починають, даруйте за сленг, мочити одне одного, і розпадається сама справа. Тобто люди вже не роблять конкретну справу, а виясняють стосунки між собою на фоні, на тлі цієї справи. Справа стоїть. От в цьому їхня головна біда. В тому, що немає злагодженості, немає єдиної команди. Доволі чимало балачок в 2016 році було навколо проведення дострокових перевиборів до парламенту. Наскільки це питання може бути актуальним в 2017-му? Ви знаєте, взагалі слово 2017 рік звучить дуже страшно в контексті як подій. Як 1917, до речі, сторічної проводять давності, паралелі. Ви вірите, так? Паралелі історичні. Ви знаєте, судячи з того, наскільки напружений зараз час, то можна очікувати різного. До речі, щодо України, якщо брати 1917 рік, коли сталася Жовтнева революція, в Україні цей час якраз було в 17-му році. Все дуже добре. Тому що всі багаті люди з Росії перекочували сюди, тут дуже добре розвивалася економіка, йшла торгівля. А потім вже, от коли йшло до кінця, ближче до 18-го, все розрушилося. Ну, революція, як така, може мати місце тільки при хорошому фінансуванні, ідеї і хорошій згрупованій структурі, яких наразі поки що немає. Тому, я думаю, і перевибори, як результат або як передумова цієї революції, теж навряд чи будуть. Пані Ірино, давайте будемо налаштовувати себе позитивно, очікувати гарних звісток і подій в цьому 2017 році. Я вдячна вам за розмову. Дякую. Ірина Таран, журналістка, була гостею студії сьогодні. Ви дивилися програму «Що проїсходить». Мене звати Оксана Щирба. Бажаю вам гарного настрою та хорошого вечора. Побачимося.